санкційний тиск на всіх, хто винен в цій агресії, блокування їхніх активів, можливостей на рівні усього світу. Це самозахист світу і вже зараз від будь-яких інших можливостей агресії. Вооружені сили Російської Федерації продовжують проведення спеціальної операції під підрозділенням Вооружених сил України на огневих позиціях. Нанесено пораження 73 живої сили і техніки в 95 районах. Кроме того, уничтожены три украинских беспилотных населенных пунктов: Опытное Донецкой Народной Республики, Рубежное и Червоное.